24 серпня вступив у шлюб. 21 вересня ми отримали свою звістку. Геройські на східному напрямку Донецьку загинув. У мене залишилась дружина Ірина, мама Антоніна Степанівна, дівчин Дмитро Васильович, брат Віктор, сестра Валя. Ми сумуємо такі недобрі події, яка відбулася. Він щастя виконав свій військовий обов'язок, він захистив нашу батьківщину. Небесне військо домовилося ще одним воїном, який з неба буде нас захищати. Дуже співчуття рідним, близьким, покійного. І слава нашому герою! Святий митрополит Тугієнко писав, що творити добро людям – це служити самому Богу. І на превеликий жаль, наші браття-слав'яни навчали нас, різниці, якою мовою спілкуватися, немає різниці, в яку церкву ходити. Але запам'ятайте, наш кордон починається із нашої мови. Знайду